Прогноз погоди на неділю, 12 листопада. Схід сонця 6 година 49 хвилин, захід 16 година 22 хвилини. Місяць у Діві, 24-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – -12,5 в Миколаєві був зафіксований у 1993 році, а найвищий – +19,8 у 1963 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 12 листопада 2017 року в Миколаєві та області очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами. День, можливо, пройде дрібний дощ, ввечері без істотних опадів. Вітер південний від 3 до 8 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 758 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря 81%. В Миколаєві нічна температура +6 градусів, а в день +13 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується +5, +10 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках +12, +14 градусів.